Дай Боже всім, як завжди, Вагабундо, Йод. Дякуємо Моріс Груп за підтримку, дякуємо Вагабундо за прихисток. І у нас сьогодні в гостях, щоб довго не представляти, тому що і так всім вже видно, відомо, у нас сьогодні Іра, вихованець АК «Фіїнка». Слава. Навіки Богу слава, Іруся, привіт. Ради тебе тут видіти. Знаю. Давно ми не виділися. 3 роки. 3 роки. Я пам'ятаю, що ми мали чи не одні з перших, які з собою зробили. Та ви було перші. Ти перший. О, яка у нас продюсерська чуйка. Ну, дивися. Ні, таке велике. От інтерв'ю. Велике, уємне. Це було найперше. От. Це вже пройшло 3 роки. З одного боку, це типу 3 роки. Тоді ти була вагітна, малий вже народився, виріс вже бігає. А з другого боку, не так багато часу. І сьогодні ти вже в статусі фіналістки нацвідбору Євробачення. Тобто кипіш, шум, преса, фотографування. Ти вже в статусі зірки. Ну, такий взлет досить різкий. Чи голова не закрутилася від того? Знаєте, від чого закрутилася? Змучилася трохи. Дуже багато подій одночасно, паралельно з тим, що в країні відбувається. Ага, ну да. Оце жестяк поєднати. Це ж перейти, це ще ж був ковід, потім цим, війна. Та. Може би то все скорше закрутилося, якби не ці події. Хто ще знає? Би скоріше. Та. Думаю, що так. Там з концертами вийти напряжно було, бо ковід. Угу. Потім війна все перекреслює, але дивіться, робимо, що маємо. Зіркової хвороби не боїшся? Я думаю, що таку штуку можеш хапнути. Ну, в мене є приклади, які хапнули. Я не можу тепер зрозуміти, чого від грамоти, від квітів, від міського голови і так далі. Ні, не боюся я того. Це найтупіше, що може бути, в принципі. А через що не боїшся? Як ти відчуваєш, що. Ну, є межа. Ну, не знаю, чи то Божий дар мені дав, Боженька. Я вже можу то сміло казати, дав мені можливість. Об'єктивно оцінювати реальність. Угу. То наскільки фігово. І себе в цій реальності. Наскільки так. Фігово, настільки дуже добре. Угу. Ну, думаю, ну, фігово розумієте, чого, бо так. Може би трохи десь пішов такий, там все пофіг роблю, так, бо я так бачу, художник. Але ну, нема в мене такого. Я відчуваю, коли це адекватно, коли неадекватно. Угу. І тому ну, для когось, можливо, виглядає щось зіркове, але це скоріше просто досвід. Якого ти там набрався, і ти не хочеш просто знову якусь фігню залізти, і ти там відмовляєш в чомусь чи щось таке. А відчувала за кимось з боку, з артистів, скажімо, якихось відомих, що вони ходять на такому пафосі і так далі? От особливо що... спілкуючися в кулуарах до посі Євробачення. Мені здається, що війна всіх присадила дуже сильно. Попустила? Попустила конкретно. Ну, я не мала там в колі якихось там зіркових знайомих ніколи до цього. А от уже коли побачились мене на цвітборі, і ну, всі рівні, як я казала, що я голову баніку мила у Франківську, що вони в Києві. Ну, це, до речі, так, що це факт. Це то, що порівняло. Ну, знаю, ну, я не того складу характеру. Може, то трохи треба десь включати. Ну, не вмію я. Не вмію. Ну, але у нас чи що, зразу всі називають зірками. Ну, один раз появлення на екрані – це вже зірка. З твоєї точки зору, з твого погляду, що таке реальна зірка, допустимо, на сцені, так. Да. Зірка, от як ну, це, приклад. По-перше, професійна людина, в першу чергу, а професійна – це… Та він може чи вона поводитися, як собі там хоче, як завгодно. Ну, коли я бачу, що там вона прийшов і працює, тобто там сказано буде там виступ, буду я бачити там перформанс на сцені, співає, танцює і так далі, то все виглядає достойно. Так, ну, ти як оціняєш як людина професійна, що вау. Все, а ти собі хворій на зіркові хвороби, як там хочеш. Ну, я того не бачу. Я включила телевізор, мені має бути кльово. А як там непонятно, що ти там хапнув зірки, ну то вже інше питання. А хто, на твою думку, з українських артистів, я таки буду тебе витягувати на імена, які не є розкрученою чи прихайпованою зіркою, надутою, то ж називається, а справжнім великим артистом? Ну, хоча б трьох назови, на твою думку. Справді великим артистом? Так, трьох назови. От на поп-сцені, нехай буде, от на поп-сцені, наприклад. Ну, Джамалу можна сміло назвати. Джамалу, так. Вона реально розуміє, що вона робить, де вона ходить. Блін, до речі, от якраз ці судді, що були на нацвідборі, щоб далеко-довго не ходити. Тарас Тополя, Джамала, Юля Саніна. Я була супер щаслива, що вони в судді, і всі професійні люди, і вважаю їх зірками. Ну, окей, назвали Джамалу, але ще троє, двоє було в журі.
то вже троє, не будуть ці троє, добре. Як на мене, то такий твірівський старший тоді пов'язаний з правильною роботою твого менеджменту, команди, що стоять за фіїнкою, я не знаю, ми зараз вийшли, хто стоїть за фіїнкою. І що мене знову ж казало, що на Євробаченні поїхали, працювали все своїми силами, без спонсорів, без нічого. Так? Хто стоїть за фіїнкою? Ну, тільки фіїнка. Юрко мій. І зараз чоловік. В мене з'явилося... Юрко – актор театру. Це теж не олігарх, що називається. Та. Ну, і зараз буквально от десь з вересня місяця я звернулася, попросила просто допомоги як менеджера. Є така от Аня зараз в мене, вона мені допомагає з концертами, ну, тобто з організацією. А вона хто? Вона хто? Вона власниця івент. Агентство Франківську? Франківську нашу. Вона твій концертний директор, грубо кажучи. Так, концертний. Тобто, вона не продюсер, а концертний директор. Ні, бо продюсера в мене нема. Ти сама продюсер. Я сам собі продюсер. Тобто вона просто допомагає в організації, бо я от, просто вже не встигаю там в тому інстаграмі самому плюс. Я тупа в менеджменті. Ну, типу, все, що я робила, це чиста інтуїція. І от, направду, я думаю, що це добрий продукт. От, чи там то відео добре, все, воно має бути добре. От воно і працювало. Якщо б я ще знала, як воно продається правильно, може би то якось скорше то все завертіло, не знаю. Але в мене дуже багато, принципів на той самий продаж і так далі. А які принципи у тебе? От чи що ти не переступиш, а що вилітає, допустимо, табу? Дуже багато. Насправді, коротше, як тільки ми це все закрутили, це ще, як то кажуть, не було мейнстрімом. Мені почали там писати реклами. Я навіть не знала, що тут є, як хто це рекламує. Я себе тішила, що прислали по бартеру якусь там кофту, йой Боже, все я. А потім почали писати, наприклад, сторінки, які ведуться російською мовою. Ну, я вирішила, що а якої то холєри я маю робити в український ютуб, який так тяжко йде. А мені пишуть сторінки, які вирішили там на широку аудиторію. Ніфіга, я не брала. Просто, а їх з 10 реклам 8 російськомовних. Я відмовляла. Просто і ті, що платили гроші за це. Просто того, що російськомовий контент. І у сраці мені то. Потім, навіть якщо там я десь вигортаючи стрічку побачила російську мовою пісні. Я навіть не говорю про російських виконавців. Просто російськомовну пісню. Я відмовляла. І такого безліч. Я стала трошки на граблі. Я вкусилася за язик. Бо я побачила, наприклад, ці казино, оці всякі двіжухи. Так, ігрові ці. І я, наприклад, у нас йде канал YouTube, і я звертаюся до наших там якихось галицьких, карпатських, якихось таких штук, щоб брати на рекламу, бо скільки можна там, рік контент я лупила просто так, на ентузіазм. І, наприклад, я кажу, мені потрібно, чи ви би хотіли, туди-сюди, там цифри круті, органічні. Відмова, бо я не в трендах, трендах Ютубу. І ти вже доходиш до якогось такого моменту, і дивишся, там канал Горобина, вони беруть там ці ставки, чи що там, ще щось. Ще наші українські канали, що ж, може, я неправильно мислю, може, мені теж то взяти. Тим більше це вже законно, на законному рівні. Один раз, курча, я взяла то казино. Це наскільки немає органіка, мене люди рознесли в пух і прах просто там. А щось мало з нього хоча б з цієї реклами? Мало можливість окупити там кліпи чи там пісні, якось воно там вистрілило. Але більше я тим займатися не буду. І це такий для мене такий розворот був, що ти собі, Іра, мала принципи, дотримуйся їх, бо тоді то щось працює, а інакше не моє. І все. Значить, ти є в Ютубі. Скільки в тебе в Ютубі аудиторія? 100 тисяч було недавно. 100 тисяч. Нормально, для франківського артиста за 3 роки, скажімо, це так. Без реклами. Без реклами. Тепер в Інсті скільки в тебе? Бо там є в тебе Фінка Офішіал і твоє персональне. Ні, там тільки вже тепер одна. Офішіал веде Аня, це так зрозуміло. Ні, я веду. А, ти ведеш, так? Веду. Інсту. Так. 70, веду я. 70 тисяч, теж нормально. Скільки ти знімаєш в місяць? Зараз, наразі, після Євробачення, загалом, раніше я знімала кожного тижня якийсь відосик. Ні, я не про відосик, я про гроші говорю. Скільки ти знімаєш в середньому, скажімо, 2-3 штуки євро знімаєш з цих ресурсів? Бували такі, так. В середньому штука євро ти знімаєш в місяць? Я не можу сказати. За час війни це дуже напряжно. Тепер порахуйте.
З 10 реклам, якщо я беру тільки дві. Ну так. Я дуже-дуже. Ну це ще ж український, можу... український сегмент, що в Інсті, що в цьому, в Ютубі, там дуже не розвинуто, не сильно це капіталізуєш насправді. Ну, це насправді все розвинуто, якщо ти береш все підряд ну, і все. І просто рекомендуєш і все. Я ж дотошна, я ж мушу попробувати. Я кажу, я не можу людей там підісрати. Коротше, так, щоб мені ніхто не харкнув межувачі на вулиці. Окей, 20 штук гривень ти в місяць маєш в середньому? Маю, маю. Все, ми вияснили. Не 20 штук. Нормально, ну... Зарплату вверху. СММ тебе кажу, що я спостерігав ще тоді. І, в принципі, ти сама займалася СММ. Та сама, всім. На свій смак. Так. А команда зараз те скільки людей? Чи є та команда взагалі? Ну, от Аня, ти... Аня, я. Твої дві танцюристки. Дві танцюристки, так. Хореограф-постановник і зараз ще бек-вокалістка. Взяла бек-вокалістку, франківська дівчинка, так? Так? А ставить вам в танці хто? Діма Лека, наш масай-данс. Він головний хореограф драмтеатру. Ага, все, я зрозумів. Все ж своє, братва. Свої. Так. Твій чоловік Юрко вписується в твою історію? Типу, творчо? Та, ну, я маю... Творчо, ну, в першу чергу. Так. Ти його слухаєш чи сперечаєтесь? Ну, типу, у нас тільки от він головний редактор може бути. Більше нікого не пускаю. Все. Все, далі не можна нікого. А бували такі, що ні, ти не згодна то, що я тобі пропоную поміняти? Чи, ну, якось ми так не виходимо. Ми ж два професійні актори, насправді. Так, тобто, ну, типу, я прислуховуюсь, бо я в мене око може замилитися. Може, ага, мені може бути смішно, воно ніфіга. З боку відніше, так. Наразі ще не було такого, щоб він щось порадив, а воно не туди. Хіба я вже 100% впевнена, він мені каже, ну блін, як ти вже точно відчуваєш, що так, ну це ж все-таки твоя історія, там, роби, мистець віолу. Після конкурсу цього були якісь дзвінки від продюсерів, скажімо, пропозиції якісь? Були. Ну, продюсерство я відкидаю. До речі, я передивлялася інтерв'ю 3 роки назад, ага. Ви мені задавали це питання. За так само, да? Так. Я тоді наскільки не розуміла, тепер, та. Що то таке є продюсерство. Чи поки ти зараз не зрозуміла, та, що це. Що воно, чи воно мені буде потрібне, що то з тим робити, чи я сама щось годна в тім життю. Ну, мені здається, що зараз, коли ти вже, ну, тобто я вже можу казати, що я вже надбала якусь аудиторію, якихось слухачів, що люди мене знають сама своїми силами, продюсер це так, як паразит трошки. Ну, вони беруть, історії. Якщо, допустимо, тебе бере якийсь лейбл, він тобі буде диктувати певні умови, допустимо. Лейбл – то інше питання, ну. Бо тут ну, можна допомогти саме з тим менеджментом, який я не шарю. Ну, а продюсерство, ну. Коли це вже в твою творчість вплазить. Ну так, звичайно. Так, то, того я би не хотіла. Ну, ні, лейбл тебе теж не підписував ніякий, допустимо, в контракт. Підписали, так? Я ще не можу сказати, який. Прошу, не можеш сказати, який. Окей, я тобі тоді таке професійне питання задам. Не кажи, який контракт на скільки років? Кому, лейблу? Чи що? З лейблу. Ну, тобі... А на скільки років? Так. На 5. На 5 років. Скільки альбомів за 5 років? Ну там не альбоми, там на кількість пісень. Скільки пісень за 5 ну, років? Ну, коротше кажучи, альбом. Альбом рік? Ну, взагалі, типу, маю видати з ними альбом. А, тобто на 5 років контракт, але розмова про один альбом? Так. Такі дуже жирні умови насправді. Абсолютно. Правда? Ти що? Та, звісно, що ти? Я знаю. То, я просто знаю контракти, коли казали контракт на 7 років і за альбом в рік. Альбом в рік. Я ні. Коли розмовляю, кажу, а якщо не буде перти групу, скажімо, це робити, дуже, а дуже. Нікого не філює, бо ти підписав, бути здоровий. Ну, це вбиває. Трошки, почали переглядати ці. Взагалі, мені здається, що змінився дуже світ. Після цієї війни наш український шоу-бізнес то взагалі перевернуло з ніг на голову. Mm-hmm. Колись така, як Фіїнка. Ну, напевно, я би лишилася так, що по франківську для своїх, mm-hmm. там Франківську mm-hmm. область. Люди би тишились від свого, а далі би нікому не було цікаво. А тільки бляха війна допомогла в цьому. Ну, це правда. Ну, це нема що приховувати. Я тепер заходила, казала слава Ісу. Раніше мені би сказали, що? Що? Так. А зараз всі такі. Слава Богу Святому! Або слава ЗСУ, бо навіть не знають, як відповідати, знаєте? Ну, та й, ну що я зроблю? І трошки переглянула цей момент з артистами, з творчістю, що коли не пре, і людей заставляють, ну, зараз більше на органіку всіх тяне, як воно є. Mm-hmm. Тобто, то, що час я завжди, справжній такий, так. То, що я завжди хотіла і робила, і на мене трошки, так скажімо, м'яко дивилися, як на ну, друга слабенькі. Mm-hmm. Ну, тут в тебе є тренди, що ти за ними не йдеш, роби mm-hmm. те, що тобі пропонують. А тепер, тобто, шукають таку органіку, і тому можна вже, от я місяць після Євробачення,
Я вже на голові стою, я не можу нічого написати. Ну таки нічого не можу, і все. Ну як то кажуть, вигоріла, зараз то говорю. Воно включиться, коли має ключ включитися. Так, я нічого не можу зробити. Та. І от мені би, наприклад, треба було зараз лупашити якісь пісні. Ну як? Ну на що то би було похоже? То якесь. Ну правильно, хі, ти не ведися на це тренди. Типу, роби то, то, що тебе пре, і воно рано чи це. Скільки мало концертів після Євробачення за цей місяць? Після Євробачення жодного не мало, але зараз. Зараз бачиш, що в цьому є. В Мукачі, вроді би, так. Ні, чи те за тур? На 12 місць. А тур хто робить тобі? От Аня. Аня робить тур. Так. Франківську буде? Франківську 17 лютого. О, туди арена, в камеру. В арена-центрі 17 лютого. 19.00. Там вже всюди висит пише. В арена-центрі. Знову ж, за 3 роки. Чи мріяли ти мала мріяти, що скільки арена-центрів? 1000 має, вроді би, да? Чи більше арена-центр? Аудиторії. Скільки він? Та десь так, приблизно. Ну, тисячний зал це вже круто, звісно. Це вже типу рівень старту, я згоден з тобою. В країні війна, вроді би і не до помпезних конкурсів, які от є, але є аргумент, і це аргумент логічний. А з другого боку, про це ж потрібно нагадувати світу в будь-якій формі українця, в тому числі, от, скажімо, що артисти і так далі. Твоя мотивація, яка була, і ти ще трохи назад ти казав тоді, що тобою ще тоді вони зацікавились самі. Яка моя мотивація? Ну, насправді, чесно, щоб без таких пафосних слів, ніколи то не... Якісь такі великі події у мене в житті відбуваються не через якусь там надідею. Потім я починаю розуміти, що цю мою ідею можна висловити через цей конкурс чи через якусь там річ. Спочатку я тупо кинула в останні 10 хвилин пісню. Просто. О. Я такою, я якраз з Анею говорю, вона мене більше так підштовхує до таких речей, бо я трохи така, та блін, та кому то зараз то Євробачення, то війна, от во все. І вона мені, і я казала, що я не поїду, бо їхав вже Калуш. Кажу, 100% даю тобі гарантію, що навіть на тому конкурсі мене почнуть порівнювати з Калушем, хоч то різні історії, але будуть різні. Точно. Бо всім гуцули, то одно. Дівки, ще ж Ліна Паш тоді паралельно була, так, теж в цьому сенсі конкурент. Так, Закарпаття, гуцули, Карпати. Я думаю, бляха, ми або їдемо, і я пояснюю, що таке гуцули, або я нігде не їду. І от я мала пісню довго вже написану, на рік, блін, в мене лежала. Рік готова. І вона була трошки довше, як 3 хвилини. Я взагалі не знала, що там на конкурс нова формат. Пісня. Я думала, що можеш подати, як тіла гуцулія рулик туди. А потім дав мені Бог розуму, я дочитала з таким дрібоньким шрифтом, що нова пісня. Я, блін, кидаю. Та, що ні разу ніде не було. Ніде не звучало. Так. Ми зняли кліп літом, щось, я не знаю, щось якісь вищі сили мене вели, що я то ніде не показала. Ну що, я кидаю тобі пісню. І, коротше, повезли мені так, що я кажу, то так мало бути. Ота човіха, що дзвонила мені 3 роки назад, на відбір Євробачення, якогось менеджера, що поставили, дзвонить мені за 15-12 ночі. Вже 12-й подача. І дзвонить, так-то, дивіться, Іра, ваша пісня задовга на 8 секунд. Типу, її автоматично спишуть геть, типу, по умовах. Я кажу, блін, так я ще обрубаю, як приїду. Але то так не обрубаєш як-небудь кусок пісні. Ну так, звичайно, це ж на коду вийти. Я дзвоню до Максима з Union Records, той бідний дитину Максимку колише. Я кажу, Максим, кажу, там пісня, я не врубаєш ні 15 хвилин. Він каже, та чекай, у мене комп на студії. Так, ого. Це зі в хаті шукає ту програму, скаже, коротше, за 2 хвилини 12 я просто ще з світлом ці приколи. Я тако кидаю тобі пісню, і все, і прохожу. І тут вже не кажу, сама доля. Кіно. Кіно. Я недавно десь прочитаю інтерв'ю Кондратюка, побачив, бо ну, вивчав матеріал, коли бачу, що Ігор Кондратюк, знаєш, це, що караоке на Майдані він робив, потім він був якогось продюсер, там ще був скандал, забув цей. Такий, що у нього мама в Італії на заробітках, бо він бідує тут. Хто, Козловський? Як? Козловський? Козловський, так. Так, власне, що Козловський, так. Вот. І він критикував нас відбір цього року, кажучи, що яскравого матеріалу цього року не було. Що ти з цього приводу скажеш? Може, він теж кидав пісню, та й не прийшов. Я хочу сказати, що я насправді в шоці, що дали дорогу новим артистам.
Це капець. Ну, може, другий чи третій рік, коли йде конкурс Євробачення, реально хороші артисти цікаві подаються. Коли дають можливість новим людям взагалі висловитися, знайти свою аудиторію, аудиторію нових артистів. Угу. Бо, чесно, не то, що я там щось там супер вже мене то мучило, чи мені просто пофіг вже було. Я вже не мала сили тут телевізорі клацати і одні ті самі лиці переглядати. Ну так. Ну, насправді. Але тут сталася історія зовсім інакша. Ці артисти, які там, ну ми шаримо, що вони там по-російськи співали півжиття, mm-hmm. там одну пісню десь вкинули нам українську, щоб ми схавали. Його і його перешилися. Так, і скоренько там перешилися. Ну люди не дурні. Ну, чесно, ну чогось, наприклад, в журі не сидів ніхто з таких артистів. Ми знаємо, хто такий у нас є. І щоб у цього всього хейту не було, знайшли нових, які ще не мають нічого поганого. І то вони там колупали, що там якісь лейбли в когось російське, що там перейшли, mm-hmm. щось там відшукували. Ну, я чесно була як Христова сльоза. Mm-hmm. Я знала, що до мене не мали що сказати і що зробити. Це круто, ну, але це все, блін, через війну. Це факт. Якби ти була в журі на цьому відбірковому цього року, як би ти перші три місця розставила? От ти, на чесно, твій смак. Чесно, на мій смак я б Джері Хейл лупанула першу. Першу? Другу? Хочеш ти приколом скажу? Я не Кажи. Слухала ні одну пісню. Вообще. До тепер. Поняв. А чим Джері Хейл, саме з цим треком тобі Джері Хейл зайшла, чи взагалі? Ні, ну мені взагалі вона подобається, але ага. мене цей трек запер. Єдине, що можу сказати, я на репетиціях як я оцінювала? Ну це чисто моє, як теж суб'єктивне, mm-hmm. як і кожної людини. Як вона мені заїдала кльовий там ритм, пісні, все. Мені здається, що така має бути. У мене всі такі пісні, я mm-hmm. так люблю, щоб mm-hmm. так було. Mm-hmm. І мені от Джері Хейл так пісня звучала. І мені здається, що вона доробилася, дослужилася, і в неї, по-перше, мені здається, були б ті кошти, щоб поїхати туди. Та на Берклі вчиться, це музичний інститут номер один у світі. Ти що, там якісь зірки вчилися, що людина шарить. Туди попасти? Бо, ну, ти... Я не то, щоб там була проти виграти особисто, але я розумію, що... для мене Євробачення то взагалі таке було, кинули плавати навчитися mm-hmm. в воду. Бо я там дофіга моментів не шарила, я вже аж зараз дивлюсь, думаю, блін, як можна було так зробити. Але то тільки досвід, інакше ніяк. Ну, Джері вже той досвід пройшла, це вона вже третій раз mm-hmm. на відбір пробувалася. Плюс досвід, плюс знання, плюс там уже впізнаваність, ну і так далі. Мені здається, що вона була найтаким кандидатом найбільш підходящим. Ну, а ти собі уявляєш, що якби ти перемогла, що за тим далі йде? За тим вже далі йти, мусити зробити тур в Європі. Та, і все решта, і це все за свої гроші вже, грубо кажучи. Та. Щоб там ні до Марцінкова йти. То, власне, що Бог зберіг від цього насправді, так. Ну, чесно кажучи, ну як ми йшли, ми питалися. Ну, та. Казали, вибачте, я не знаю, чи стало би дати Марцінкова гроші на європейський тур, насправді, повноцінний, так. Ще я хотів, ми про це були затіяли, якраз я хотів тебе спитати. Дивися, з початку війни дійсно з'явилася ціла купа пісень про війну, ага. купа артистів, які перешилися, то, що ми з тобою говорили. Я був якось включив канал М1, і мене просто, я просто шлях трафив. Тобто береться тупо воєнна хроніка це будь-яка. Це словник написання воєнних пісень. Та, от власне. ЗСУ, воюємо, слава, герої. Так, Україна, так. Переміщив. Наклею підряд, що стріляють на коліні, і пішло, і воно йде на М1 в ротації. Так, я знаю. Так то це Байрактарщина. Во, наш шлях трафив. Оце Байрактар, радіо Бахти, чи що? Ну це ж реально, це насправді опускає музику нашу. Опускає жорстко, це... а при тому, що ти хочеш видати пісню реально, бо ти це так. думаєш, так. і тебе в той ряд теж пихають. Але є момент. Що ну, люди не тупі. І коли ця пісня написана, бо я сама написала такі дві, три mm-hmm. під час війни. Ну, в моїх коментарях, а там вже трохи є людей, нема жодного закиду про те, що це пісні якісь на темі війни. Ти писала чого? Бо типу, зараз тема війни модна, чи в тебе був мотив? Я взагалі не збиралася мотив. Писати. Я написала першу. Як співати про цю війну? От. Та, блін, а про що ще зараз співати? Ну, окей, тобто, це я відповідь. Хочу написати це відповідь. Пісню, а вона не пишеться. Ага. Ну, тобто я беру тему якусь, от я розсуджую, як коли пишу пісню. От мене цікавить то, я про це поговорю, я з цього угу. напишу. А я лише про одного говорю зараз. Ну, так, я чому тебе питав. Це ж так само пам'ятаю після майданів. Зразу купа пісень з'явилася на Майдан,
Причому половина херня повна, але треба проспівати і відмітитися. Але й були, лишилися. Да, так. Певно, колись теж оці писали, коли писали про калену підіймемо. Може, теж якоїсь шлаку було багато, а лишилась лише калена. Ну, я коли видів, як Могилєвська там теж ридає на якихось стройках, ну то що буде нарозвалено? Ні, вона ще скоро почала на ті стройки взагалі під'їжджати. Я не знаю, тоді, тоді вдихнути тяжко було. Ну. Щось лишнє про це сказати, щось говорити, а приїхати туди і вже знімати. І подивитися, чи нормально лі вийшла. Це просто... От про що мова. Ти можеш сказати слово «платка» в ефірі? Можу, можна. У нас в ефірі все можна сказати, так. От чому я про це говорю? Твоя пісня «Бий москаля» – це така от концентрована ненависть, насправді виражена. Я чисто від себе говорю. Як от вона появилася? Ти дійсно готова душити москалят? Я так все говорила. Але тут моя мама так сибує, боже, у нас, я колись, мене блочили, мені ж тік-ток, в мене було 150 тисяч підписників. А що в тебе з тік-тока, я забув спитати. Тепер вже я по новій запустила, але видалили, бо в мене ще до війни стояли попередження за слово «москаль». Ага. У вас тут не буде нічого за слово «москаль», а то довгий ефір, то ніхто це не перебіг. Та й я говорила про те, що зараз дуже модно, що там... А ти музику слухаєш російською, ти уявиш, що там баба Другої світової каже, а німці німцями, ну музика в них атака, як піде унтерслуг. Я про це весь час говорила, бо там казала, тренди русські, то тренди то рот відкрити, а те ліпше гівно на камеру їсти буде, ніж під москальський. І моя мама щось це нагадала, що я таке говорила, зачалась війна, мама, боже, будеш гівно їсти, та то москаль дурнити, він на тебе найдуть. Я кажу, мамо. Надіємося, що ні, а як будемо мовчати, то найдуть. Ну і словом, це невід'ємна частина мене. Ну ніби я так думала, я про то й говорю. Все, кінець. І бей москаля, не видиш, це те, що я завжди казала. Просто я тепер можу це говорити і мене підтримують. Бо раніше, якби я це сказала, мені сказали, ну що ви таке говорите? Що ви таке говорите, так. А можеш відмітити якісь пісні, які тобі зараз запали от, в серце, в душу, не знаю, як в пам'ять, в голову? Які я зараз? Які воєнні зараз звучать, якісь пісні ти чула українські, що тебе вставило так от? Справжністю, зробленістю, професійністю, красотою, драйвом, з усім. Як говорю, ти так зразу сходу не згадаєш. Ну, блін, ну Джері Хейла ця пісня Беренка, мені реально подобається. Потім... Сковка кльові пісні пише. Хороші пісні, я згоден з тобою, дуже хороші. І так. По тексту мені подобається чути гімн. Ну, реально, ну от відчутно, що ну, він ж говорить про те, що він думає, а не того, що треба, щоб це на радіо Байрактар пустили. Ну так, та от власне, оцей трек, що вони з Калушем записали, дуже, причому їх хейтили. Їх хейтили за те, що... Україна, ну, за сексизм. Ну, я зрозуміла. У мене, що розуміли, в тексті Довбуша пісні «Одно гірші, як дівки», ну. Хлопи перевели, вони теж хейтять. Ще тобі пред'являють, може, дійсно. Та вже це. Було, не раз. Вже. А як ти ставишся до цього, ну, вибуху фемінізму останні роки? Та воно, напевно, має бути. Воно має бути завжди так загострено, щоб трошки потім спало і відфільтрувалося те, що нам треба, то, що не треба. Нормально ставлюся, раз люди це є на це запит. Я теж нормально ставлюся до фемінізму, звичайно. Так, я прекрасно, це... жінка має право мати однозначно таке, як і чоловік, так. Все. Ну, а деколи перебори бувають такі загони з цим. Ну, так. Ну, що зробиш? Ну, не всім дав Бог об'єктивно себе оцінює. Мати міру і себе, так. Багато, тільки я батьма вже говорив і казали, що коли почалася війна, їх взагалі перестало... От, навіть слухати музику, до що перто робити, а слухати, читати, дивитися. В тебе як з цим було? Така сама фігня. Не могла, так? Да? Нічого. 3 місяці просто глуш. Я телефон сховала, і я потім, коли дістала і почала читати свої повідомлення, де ви ділись, що ви нас лишили? Щось зробіть, щось запишіть. Я була в Польщі просто. Їхала з малим, бо таке нічого не відомо було, мала можливість поїхати, та й поїхала. І я там сіла, почала записувати свої ліжники. Якісь знайшла там якісь дрова були зложені на фоні дровітні, так тим якісь пазавку. То я так то і знімала, але по нинішній день люди мені за то дякують. Ну тоді так якби слабий був, щоб щось зробити чи написати. Ну здавалося, що тупо нереально. Шок для тебе був? Ну не був шок, бо я чекала війну.
Чекала? Так, я склала тривожний чемодан. Ага. Я прямо з тих людей, що чекала, але я пересрала жорстко, якщо чесно. Я вже барбувал 3 дні пила. І ще я написала довгу ще пісню. Угу. От тоді... Якраз до того, як я почала слухати от, про війну, що то війна може бути. І це, я написала, я ще на такому, якийсь такий настрій, на такому ентузіазмі комусь життєвому. Тоді дуже круто все в мене пішло з Ліжником, з усім якимось концертів було багато. Був там якраз випустили кліп. І тут оце я оці новини, що там вже танки близько, яка та не може бути, та де би то так вже в житті пішло, та лиш ковід був, та куди та, то мовити, та, що... дайте вернути. Занадто щільно, так. Та. Багато всього. Але ми почали з Юрком дивитися ті всі канали, що ми сидимо. Але на нас як на придурків дивилися, що ми складаємо чемодан, що у нас було все, документи, що там розсортовано, що свистки, ну все як Бог приказав. І якраз в той день Юрко мій поїхав в Київ на кастинг, прямо в день, mm-hmm. коли війна почалася. 24-го якраз. Ого, нормально, ти собі відловила. А я купила за день того мікрофон на концерт. Ага. Дорогий. А Юрко каже, на фіат ти мікрофон, як війна буде. У тебе який мікрофон? А я не знаю. Не Шур? Ні, Нойман? Я не знаю. Ну окей, ладно, дійсно, що я почепився. Я справді не знаю. Ти купила мікрофон, а Юрко каже, а я би дістав дозвіл на зброю, купив би пістолет. Бо то, каже, не знати, як війна почнеться, то що це все почнеться. Анархія, може до хати бути. Він мені дзвонить з Києва, у мене всі ноги трясуть, я з вікна дивлюсь на вибух, а Юрко мені каже, діставай мікрофон, стріляй в вікно. А ти на який вибух? Я виділа, як аеропорт. А ви десь в тому районі живете, так? Ні, просто да? Я дуже високо, і мені все видно. А, і ти бачила цей удар, так? Я прямо біля вікна стояла в той момент. Мені подзвонив колега за півгодини до того, щоб я збиралася і ще втікала. Ага. Вже нічого не відомо. А у мене вже чемодан стоїть, а малий спить 2 роки. У мене такі ноги стрясли, я до вікна, а там, що да. робиться. може танки їдуть в Франківську. А то бах, і все. І капець. Я так, що скоро це не збирала, нікого не чув. Та й все. Тепер тут таке говорить, трохи можна їм поржати навіть. Ну от, власне, як думаєш, от гумор і от ставлення до світу з гумором, з іронією, це рятує, це адекватна реакція? Це найбільш адекватна реакція. То, що тримає. Ну, блін, ну, а що нам робити? Я взагалі... Як би це не звучало, ну це ж у нас фейсбучна аудиторія, ми можемо це притрусити зверху словом, «Най Бог прости, що я скажу зараз». Але я вважаю, що з смерті треба сміятись. Mm-hmm. Ну, бо це невід'ємна частина життя. Це таке саме, як і все інше. Я ну, гуцулю заведено, власне. І посидіння заведено. Я не говорю сміятися з самої причини, чи з того, як це сталося, mm-hmm. це вже неадекват. Я з самого взагалі поняття, що смерть існує, чого з цього не сміятися? Відпускати треба легко. Звичайно. Так само я вже взяла саме таке найвище смерть. А взагалі про щось погане говорити, щось погане, що твориться. Та з цього тільки іронізувати, сміятися, інакше скласти руки та й вмирати. Та все, ну, про що далі мова? Я взагалі так вважаю, що треба так до життя відноситись. Але то я так вважаю. Ви собі хочете. Фіїнка... Дивися, Вінка дуже яскравий артист, на мою думку, з сильною етноподачею, причому справді такою чисто аутентичною. І в той же час з досить таким комерційним потенціалом в тебе ця вся історія, то, що я тебе слухаю. Тобто дуже якісна, нормальна поп-музика, яка може розвиватися в цей бік. Тобто це не в бік чисто аутентики, скажімо, як Даха-Браха, скажімо, так? Mm-hmm. Да? Чи там, от, хоча ну, Даха Браха теж експериментує насправді з масовою свідомістю. Хай буде з масовою свідомістю, нормальні експерименти з масовою свідомістю. Чи той же Гуляй Город, який випускав там з електронною музикою, ти не думала в цей бік якось? І взагалі подивитися в сторону Європи, поки Україна зараз от, в моді, то що називається в Європі. Рухатись в сторону Європи? Так, так. Я, якщо чесно, не знаю, як туди рухатись, якщо вам чесно сказати. Це перше. Може мені відкриє очі якраз той лейбл, з яким я тепер підписала. Ну, бо якби знала, може би вже трохи туди топтала. А це український лейбл? Так. Mm-hmm. Але мені здається, що ще не початий край роботи тут.
Бо, окей, так. Бо насправді тільки-тільки от все зароджується. Як би там що не було, ніби 30 років у нас тут українська пісня звучить. Якщо зайти прочитати коменти під любим відео у мене, Тіктоку, наприклад, саме в Тіктоку, бо там ж рандомно випадають відео, не мої слухачі, а хтось чужий. Ну, да. Там такий хейт конкретно до діалекту, така просто виливається тонна маріна. Дотепер, так? Дотепер. Люди не розуміють, чого я так говорю, нащо, що це за викривлення, де я ці слова взяла, що це таке є. І ти розумієш, блін, перше, хто такий довбуш? Я думала, блін, як? Та це в школі вчаться, не то, що там якісь внутряк гуцульський, це всі знають. Це так, це не локальний, локальний герой, герой, абсолютно. Та. І люди не шарили, ніхто такий довбуш, ніхто такі опришки. Але коли вже там почали просто кожне слово розбирати моє, що воно означає, там такі вже я знайшла відоси, що там всякі там мовознавці копнули і так далі, і тому подібне. Ну, і ти розумієш, що... Тут ще дуже багато з чим треба справитися. Європа може якраз і схаває, і ти скажеш, це от діалект. Європа скаже, окей, діалект. А тут ти ще маєш доказати, що цей діалект має право на існування, виявляється. А не щезає це ставлення? Навпаки. Навпаки? Зараз стало дуже модним копати в своє коріння. Ну, я не знаю, чи так, я, от я власне питаю, дала в цьому так. Якийсь поштовх. Я, ну, я думаю, що дала насправді, бо коли... Там моє відео на діалекті, це ж чи не єдині були такі в інтернеті. Коли оце, вони почали ставати трендами і вірусуватися, бо там в цьому тіктоку, який я колись не переварювала. Але я зрозуміла, що це для цього ну, і потрібно. Механізм, так. Як механізм. І коли я вже бачу тут по телевізору, тут раптом нагадується всі, що вони десь там щось мали, щось з гуцулами. А в мене там тато, вуйко, брат, сват. От, наприклад, є сопілкар з гурту «Казка». Дмитро Мазур. Базуряк, так. Ну, він же сам з Буковини. І донедавна я тепер мені вибиває постійно відео, де він то десь на плюсах співав співанки. Раніше йому би то не дали можливості зробити. А він тримає свого, він молодець. Він свого тримає. Та, ну, він, та. Ну, він не був, не він був фронтментом гурту, щоб він про це говорив. Але ніби що зараз це стало не то, що там розкажіть нам про це. Нам цікаво дізнатися про Україну. Окей, хай буде з такої точки зору. Най мене попри це буде гімно мені кипіти. Що дотепер цього не було, але я це буду робити для наступних поколінь. Най знаю. От, до речі, не мав ти таких ідей з якимись колабораціями з цікавих артистів? Цим же самим, допустимо, Дмитром Мазуряком записати якийсь спільний шпурку? Є, якщо є ідея. Якісь такі речі. То вже треба щось питати, то все, між продюсерами, чи кому що можна, кому не можна. Є, дуже здала себе така трохи. З ким би ти хотіла з колабу зробити? Класно би було зробити з кимось якраз туди, Київщина, в ту сторону, бо ну, тут само собою розуміється. Але ти бачиш, з аутентичними якимись музикантами? Не конче. Ну, ти можеш хоч одне ім'я? Ну, Альону я б зробила. Альону ти би хотіла зробити, так? Ну, в моєму стилі, в моїй музиці. Зробила би вона, зробила з кимось би, хто з Латекс Фауна, наприклад, мене правили, теж не з Суржиком. Я своїм діалектом, щоб показати різні там частини України, що де робиться. Отаке. Це прикольно, мені здається, що треба то робити. Я, до речі, пораджу, після ефіру набери, група є така, «Дно» називається. Хороша назва. О, ти мені згадала «Латекс Фауну», а я просто про мелодис, ну, красоту мелодію, бо «Латекс Фауну» дуже файна музика, красива насамперед. А крім того, така у них фішечка, мені вони чимось нагадують Скрябіна, саме текстовими підходами. Так от, «Дно» набери собі в Ютубі. Кайфовішу музику пишуть просто-напросто, да, подивишся. Та. І дуже легко запам'ятати. Дно. То не важко, так. Так. Живі музиканти – це плюс великий драйв. Чи не думала ти от групу набирати собі? Ну, наразі ні, напевно. Бо, ну, по-перше, в мене стиль такої музики, що то не конче. Ну, не конче. Взагалі нічого не конче, насправді. Взагалі нічого не конче, так.
Взагалі хотілося б якийсь такий концерт забабахати, щоб там були живі музиканти. Ну, до того треба просто дійти трохи з часом. Mm-hmm. Мені здається, що я тільки по суті, скільки от там я пишу ці всі треки, от тільки зараз тур, от тільки зараз воно якось йде в такі широкі маси. Ну, най послухають то, що є, mm-hmm. бо воно ще mm-hmm. не так багато слухано. А я до типу тихо буду працювати над чимось новим. Останнє в мене питання. Дуже файна у нас бесіда, я би ще говорив, але типу часові рамки. Ти активно промотуєш Гуцульщину. Від мене тобі персональний аспект, як гуцульці. Дякую тобі, що ти цей. В чому чар гуцулії, на твою думку, і чим вона відрізняється від решти, скажімо, регіонів? Чар. Як би ти, скажімо, на суді захищала гуцулію? Мені здає, що я тим лише не займаюся, що захищаю на суді. Ну, чар, що воно дотепер жиє. Угу. Що воно і чого воно збереглося тепер? От питання. Як маленька культура регіональна, так збереглася в гуцулі. Як маленька, ті самі бойки, правда. Ті самі лемки. Ну, правда. Таку саму мали можливість зберегтися, як гуцули. Мали, але... Може, це через гори, розумієш? Може, тому що в горах... Може, то, що воно у горах. Так. Це, що там не було колгоспів. Комуни не було комуни, власне. Та, так. Не було того впливу дурнезного. Mm-hmm. Ну, були на якісь села, може. Але мені здається, що так, що туди не стала нога москалі, так як стала всюди інакше. І воно зберегло. І там лишився той чар. Він би був всюди в Україні залишився, якби не москаль, курва, шлях би їх трафив. Аби канай не крогу нагло застине, це правда. Добре, на коло я все-таки тебе спитаю. Це лижний з'їжджай. Руслана. Це була відповідь. Ірина Вихованець, фінка. Надіємося, що це буде гуцульська артистка номер один. Дякую тобі. Будьте здорові, до наступного разу. Йо.